В Авдіївці продовжують відбудовувати пошкоджені під час обстрілів будинки. Наразі тут працюють бригади рятувальників із Сумщини. Вони відремонтували 15 приватних осель. Днями завершили ще один дім, у дах якого влучив снаряд. Будівельними матеріалами допомагають міжнародні благодійні організації та Донецька обласна державна адміністрація. І криші не стало, стекла повибивало, все. От тепер ми без рам, без нічого. Ніхто, от я що хочу сказати, ніхто не хотів за наш дім братися. Коли зайшли в будинок, то, звісно, ужаснулись, тому що зі стелі тече, все це промокше, ось майже впаде. Ну і ми прийняли таке рішення взятися за цей об'єкт, тому що, якщо б пішов би хороший сніг, і воно б це чуть-чуть би підстало, то ну, криша зруйнувалася і впала всередину. Повністю каркас, маурват, стропіла, сволочки. І, як ви бачите, зашито все повністю новим шифером, новий вигнаний демаль.